Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Сьогодні нашу програму ми присвятимо ситуації зі свободою слова та безпекою журналістів в Україні. Вперше за останні 10 років відбулись парламентські слухання на цю тему. Тож розпочинаємо і цієї години зі мною у студії політичний експерт Сергій Биков, якому ми чекаємо, та політолог Кирило Сазонов. Вітаю вас. Доброго вечора. Володимир Зеленський утворив Раду з питань свободи слова та захисту журналістів. Відповідний указ оприлюднений на сайті президента. У положеннях про новостворену Раду зазначається, що основними її завданнями є формування пропозицій щодо захисту інформаційного простору в інтересах інформаційної безпеки України, а також забезпечення реалізації прав громадян на свободу слова та отримання об'єктивної достовірної інформації та забезпечення гарантій законної професійної діяльності журналістів. Пане Кирило, з вашої точки зору, створення цієї так званої ради – це прояв цензури і намагання все ж таки врегулювати якимось чином законодавство, яке в нас демократичне та лояльне до свободи слова? Чи ж це щось інше, з вашої точки зору? Ну, начнем с того, что печальная статистика у нас, я отдал журналистике уже больше, наверное, 15 лет, да, и я не помню случая, чтобы за нападение на журналиста, за препятствие профессиональной деятельности хоть кто-то получил хотя бы реальный год срока. Это табу. Власть всегда, власть, суды, прокуратура, милиция всегда смотрели скорее с симпатией на таких правонарушителей. То есть, конечно, сидят убийцы Гангадзе. Ищут убийц Шеремета. Но это резонансный случай. Там Александров, журналист из Донецкой области, его убийц поймали тоже. Но это было уже лет 20 назад. То есть в резонансных случаях, если тебя убьют, ты можешь рассчитывать на какое-то следствие при давлении общества. Если поймают, то их посадят. Если тебя побьют, разобьют аппаратуру, просто не дадут снимать, им ничего не будет. И это любое ненаказанное преступление тянет за собой следующее преступление. То есть из последних случаев, которые я знаю, это... Олег, корреспондент 112 в Харьковской области, снимал незаконную вырубку леса. Человек, который отвечает как раз за сохранность леса, прислал к нему каких-то быков, им били аппаратуру, резали колеса на машинах, ну, фактически вели себя как бандиты. По логике этих людей надо сразу брать под стражу и закрывать хотя бы лет на 5, чтобы другим неповадно было. Организатору лупить 10. В результате все на подписке, никто даже не в СИЗО. Не, ну, дело доведут до конца, и наверняка будет какой-то штраф, общественное порицание, кто-то их возьмет на поруки. То есть журналист чем отличается от обычного человека в силу своей работы? Что обычный человек, благоразумный, избегает опасных мест, избегает опасных конфликтов, избегает ситуации, когда он вызывает гнев опасных людей. Это нормально, это инстинкт самосохранения. У журналиста такая работа, он обязан лезть туда, куда не надо. Он обязан искать там, где опасно, проблемно. Он обязан копаться в делах тех людей, копаться в делах которых очень опасно. Это его работа. Потому что вечером, хочешь не хочешь, он должен в выпуске новостей это людям показать. Поэтому, естественно, он чаще других становится мишенью. И очень логично было бы его лучше защищать. И проблема даже не в том, что маленькие сроки, там маленькая ответственность. Проблема в том, что... У нас, если подивитися, в Европе даже больше лояльны до нападов на журналистов законодавства. Но у нас просто законы эти не работают в большинстве случаев. Важна неотвратимость наказания. То есть какая разница, если можем сказать, что за нападение на журналиста, за препятствие деятельности будет срок от 2 лет до смертной казни. Если суды будут выносить 2 года условно, все будут прекрасно понимать, кому надо, что журналистов бить можно и нужно. Ничего страшного с тобой не случится. Потому что и судьи не очень любят журналистов. Прокуроры и судьи слишком часто становятся героями ваших репортажей. И, естественно, они журналистов тоже не любят. Они их раздражают. Они снимают их особняки, снимают их машины, пишут об их жизни, пишут о неправедных решениях. Кому люди всю жизнь идут, если их не поддерживают ни суды, ни правоохранители? Они идут в прессу. Они идут, просто несут свои дела. Я проработал несколько лет редактором криминального отдела. Людей с жалобами очень много. С жалобами именно на правоохранителей. И журналисты часто вмешиваются. И люди получают по шапке, по своей, по фуражке. И, естественно, они журналистов природно не любят. А з вашої точки зору, у нас от в Україні склалося таким чином, що деякі журналісти відкрито говорять, що вони вояки інформаційного фронту. І так це їм дає деяким не робити свою продукцію, свій матеріал по журналістських стандартах, а відкрито брехати. Тобто де ця грань? Як можна захищати
Україну брехнею? І з вашої точки зору, чи нормально це, і як цей тренд якось виправити? В ситуаціях гібридної війни, в ситуаціях скаження реальності, я скажу, журналістських стандартів нет давно. К этому нас вели очень долго, тщательно еще до войны, вели просто бедностью СМИ, ограничениями по рекламе, там запрет на рекламу алкоголя, табака, подорожание бумаги. То есть вели все к тому, чтобы СМИ были нищими. С нищими проще договориться. И поэтому журналистские стандарты, по большому счету, остались скорее как исключение, чем как правило. А что касается появления не соответствующей истине информации, иногда это критически важно. То есть, например, нужно нашей группе выйти через линию фронта, и журналист радостно сообщает, что группа вышла, их встречают, командование, там расслабляются. Ну, это такая мелочная ситуация, чуть ли не бытовая на фронте. Ну, а як з вашої точки зору? Тобто, от якщо ми бачимо зараз ситуацію, у нас ніякої війни офіційно немає. Але є певна каста журналістів, які говорять відкрито, що вони бійці інформаційного фронту, і це їм дає право брехати з їхньої точки зору. Це нормально? Право брехати чоловік дає собі сам, без всяких об'яснень для окружающих. Окружающих тут це просто не офіційна позиція, щоб його не засуджували. Ну, може бути. Ну, на самом деле, действительно, журналістика в условиях гібридної війни – це действительно теж одна із ліній фронту. Действительно йде боротьба. І ми розуміємо, що опоненти, ті, хто воює проти України, вони, ну, взяти там «Росія-24», там, от ці кисельовські програми, вони не особо заморачуються з істинною правдою. А драться в боксерских перчатках с человеком, вооруженным бейсбольной битой, очень тяжело. А в чем, с вашей точки зору, полягает там боротьба? Что с той стороны будут брехать, что с нашей стороны брехать, а кто в выигрыше? Брехня с их стороны, с нашей правильной пропагандой. Вот. На самом деле в проигрыше всем... Это риторичное питание. На самом деле тут больше нужен специалист по коммуникациям и по стратегии информационной. То есть я не могу придумать информационную стратегию, которая позволит нам резко выиграть. На самом деле. Но мы должны быть гораздо более интеллектуальны, гораздо более креативны, просто потому что у нас несопоставимы бюджеты. Дякую. Пане Сергію, як ви вважаєте? Тобто, у нас в Україні, я повторю своє запитання, склалася деяка така каста журналістів, які говорять публічно, що вони захищають інформаційний простір України, вони бійці інформаційного фронту, і це їм дає право з їхньої точки зору брехати. З вашої точки зору, це нормально? І яким чином цю ситуацію виправити? Адже є міжнародні журналістські стандарти, і дуже не рідко, коли їх виконують. По-перше, під будь-який журналістський стандарт можна підвести будь-яку маніпуляцію, і можна зробити матеріал. Він буде абсолютно на 100% відповідати журналістським стандартам. Буде дві протилежні точки зору. Буде достатньо виважена позиція журналіста, але все одно цей матеріал буде впливати на аудиторію відповідним чином. Тобто прослідкувати і якось карати за маніпуляції неможливо. І я скажу більше, це докорінно неправильно. Є кілька моделей у світі, як регулюють засоби масової інформації. Я взагалі, як на позиції державника, я виступаю більше за французьку модель, коли володіти більше ніж 1% акцій одного засобу масової інформації можуть тільки громадяни цієї країни. Це не може бути там громадянин іншої країни, Польщі, України, Росії, Сполучених Штатів чи якоїсь там міжнародного благодійного фонду недородження, там, умовно кажучи. Або фінансово-промислової групи, яка не французька, там, наприклад. Радіо «Свобода» у Франції немає власного корпункту, оскільки вони не підпадають під цю категорію дозволеності. В них є свої там медіа французькі, які працюють у Франції, які висвітлюють ці події. І, звісно, коли там журналістам Радіо «Свобода» хочеться висвітлити події у Франції, вони направляють просто у відрядження своїх журналістів. Також для цього необхідно вводити закон про іноземних агентів, наприклад, якщо ми не готові йти таким кардинальним шляхом, що казати, в Україні медіа має бути тільки українські, тільки з українськими власниками. Тоді ми маємо запровадити інститут іноземних агентів, щоб не тільки медіа, а громадські організації, які фінансуються з-за кордону, щоб вони всюди собі вказували, ми агент такої-то, такої-то країни.
І тоді все буде зрозуміло, чиї інтереси відстоюють ці громадські організації або квазі-псевдогромадські організації, а насправді агенти іноземного впливу проти України. І мені абсолютно без різниці, це вплив з боку Російської Федерації, Сполучених Штатів, країн Європейського Союзу чи Китаю. Ось мені, як українському державнику, абсолютно плювати на це. Незважаючи там на певні трагічні події історії, які в нас були з усіма країнами-сусідами. З вашої точки зору, цю комісію, яку організувала партія «Слуга народу», яка буде, виходячи з тексту, контролювати та забезпечувати безпеку інформаційного простору. Тобто, ви не вважаєте, що це все ж таки наступ на свободу слова в плані того, що вони можуть просто сказати, що це ЗМІ нам не подобається, а це ЗМІ часто критикує владу, тому вони працюють на Росію і тому ми їх закриємо. Тобто, не вважаєте ви, що створення такої комісії все ж таки не дуже добре для свободи слова та України? По-перше, необхідний окремий закон під це. Те, що ми спостерігали сьогодні, воно ще не досить легітимізовано і легалізовано. Ми останні 5 років жили в тотальному інформаційному такому шумі, що якщо влада тобі не подобається, ти агент Кремля. Я це дуже добре розумію. Безвідносно до прізвищ, до назв засобів масової інформації, навіть безвідносно до їх власників. І це було певним чином популяризовано українською владою. Нарешті часи змінились, і я сподіваюся, що все ж таки в нас буде дійсно державна пропаганда. Вона має бути, і вона має бути в кожної країни. Це як робили Міністерство інформаційної політики з кумом Порошенка, які випускали брошури «Це правда, це неправда». Освоюванням державного бюджету, освоюванням фінансування. Тобто Міністерство інформаційної політики реалізовувало гроші. Вони знаходили, куди витратити гроші платників податків, а не захищали інформаційний простір України. Є також додаткова модель, тотальна ліберальна, коли всім дозволено все, що не протирічить державним інтересам. Наприклад, якщо медіа, співробітники медіа і гості цього медіа не висловлюють заклики там, проти державного ладу, проти територіальної цілісності, або те, що відповідно підпадає під цю статтю, ці медіа можуть працювати. І єдиним арбітром має бути глядач, споживач інформації. Все. Коли мене питають, а що взагалі продукує медіа? Що робить медіа? Хтось каже, медіа доносить інформацію і виконує суспільно важливу функцію. Давайте казати відверто. Зараз надто велика кількість джерел інформації, для того, що, якщо ви хочете отримати інформацію, ви її все одно знайдете. Але чомусь ми читаємо певні сайти, чомусь ми дивимось певні телевізійні канали. І коли мене питають, який єдиний товар є у медіа, я завжди кажу, єдиний товар медіа – це аудиторія. Все. Більше нічого немає. І медіа змушені робити свій продукт цікавим, втягуючим, для того, щоб і продавати рекламні площі, рекламні дошки, продавати ефірний час під рекламу. На цьому медіа мають заробляти. І для того, щоб втримати цю аудиторію, щоб споживач інформації, ця аудиторія отримала цей рекламний продукт, вони змушені робити цікавий контент. Дякую. Пане Кирило, з вашої точки зору, що таке пропаганда? Ми ж розуміємо, що є точка зору, яка ґрунтується на фактах. І пропаганда можна якимось чином привести паралель з точкою зору, на яку вже різні засоби масової інформації, люди та групи, вони аргументують цю точку зору, що це наша точка зору, вона правильна, а є інша точка зору, вона неправильна. З вашої точки зору, як все ж таки зрозуміти і чи відрізнити, наприклад, точку зору України, тобто нашу пропаганду, від європейської пропаганди, від американської пропаганди та російської пропаганди? Если позволите, я буквально два слова про эту комиссию все-таки скажу. Так. Там она очень красиво называется, куча пунктов про
защиту журналистов, обеспечение прав и немножечко вставки про защиту информационного простора, про соответствие журналистским стандартам. То есть это, скорее всего, рычажок давления на СМИ, на журналистов. То есть если ты пишешь, что власть хорошая, то ты соответствуешь журналистским стандартам. А если ты пишешь, что король голый, президент некомпетентен, премьер вор, то ты нарушаешь журналистские стандарты, угрожаешь информационному простору, и с тобой надо с соответствующим ребятам разбираться. Коли голова комісії пан Ткаченко, який керував 1+1, ми розуміємо, яким чином там будуть прийматися рішення. Ну так, ні. Це очевидно. Ось я не знаю, я не знаю Ткаченко абсолютно, близько. Абсолютно невірно. Пан Ткаченко є фаховим медіа-менеджером, і робити його прив'язку до його медійного минулого, і на це, за цим прогнозувати його дії на посту керівника цієї ради, я б не став точно. Да, бо ця людина посмотрим. Глибинно знає, що таке медіа, як воно має працювати. І, зрештою, сьогодні 1+1 є найпопулярнішим телеканалом. Кому це хочеться, щоб це подобалося або ні, але це факт. Вибори є індустріальний телевізійний комітет, який щоденно фіксує рейтинги кожного телеканалу, кожної програми, і вони цей звіт готують щоденно за різними категоріями. І у кожній з цих категорій 1+1 за новинними історіями займає перше місце. За загальнорозважальним контентом перше місце у каналу «Україна», який належить іншому олігарху. Але, друзі, в нас все ж таки дійсно медіа олігархічні, і це нормально, оскільки медіа в Україні не є бізнесом. Це не прибуткова діяльність. Якщо це не прибуткова діяльність, ви питаєте, а на хіба мені, як там, умовному підприємцю, відкидати гроші на те, щоб просто викидати гроші і не отримувати з цього прибуток? Немає жодного сенсу. Але будь-який засіб масової інформації – це вплив на свою аудиторію. І, відповідно, вплив на свою аудиторію можна виміняти, умовно кажучи, на владу. Бо найголовніше – володіти не мізками людей, головне – володіти серцями людей. І за допомогою засобів масової інформації це досить легко можна зробити. Є видатний вчений, лінгвіст Ноам Хомскі. Він виробив конкретний набір 10 правил, як маніпулювати суспільством на користь держави. І це один з найвідоміших сьогодні трактатів, який дійсно є сучасним. Бо умовна гебельсовська пропаганда не може вижити у 21-му сторіччі. Дякую. Ми повернемося до... Зараз великий набір джерел інформації. Так, дякую. Що стосується пропаганди, якщо об'яснити просто от на пальцях, це спосіб донести необхідні тезиси, необхідні мнення, необхідну позицію до твоєї цільової аудиторії. Ну, тобто, точка зору – це є умовно пропаганда. Ні, почему? Я могу вірити, що зубна паста номер один, вона краще всього. Но если я продаю зубную пасту номер два, мне нужно до аудитории, для людей, которые выбирают зубную пасту, донести тезис, что зубная паста номер два лучшая. Самая лучшая, самая дешевая, самая качественная. Все. Але ж из-за этого потребны реальные аргументы, яким люди могут поверить. Это уже идут технологии, конечно. Это идет реклама, это идет масса способов, это уже тактика. Стратегически украинская пропаганда – это донести до украинцев то, что они правы и совершенно защищают свои законные интересы сейчас. Своє будущее, донести до Європи о том, що именно Україна в даному конфлікті права, донести до російської аудиторії, якщо нам в якійсь степені цікаво, що вони не праві, їх руководство займається ерундою. Условно говоря, це так. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Я ж там давав два совета президенту, що вже, ну і хотів би висказатися насчет свободи слова. Не взяв уничтожати телеканали. Вони, во-первых, дуже хорошо сработали во время виборів на пользу. Ті телеканали, які захищали, ну, освічували своїх, як кажучи, кандидатів. Тут дуже хорошо сработала народна пословиця «Застав дурака Богу молиться». І друге, ми ж збираємося побороти корупцію. А хто ж нам саме лучше надасть інформацію о жуліках, як не самі жуліки? Так що ні в коєму випадку не можна закривати телеканали опозиційні і проти. Це йде нам на пользу.
Дякую, прокоментуйте, будь ласка, це питання. Я не понял, хто жуліки, телеканали жуліки і політики жуліки? Ну, я так розумію, вплив телеканалів розколює суспільство, і якраз це яскраво проявляється під вибори, коли поляризується українське суспільство, і таким чином це негативно впливає на Україну. Ну, це як? Я родився в 75-му году, і чоловік, судя по голосу, теж не моложе мене. Ми прекрасно пам'ятаємо, коли є точка зрения профсоюзов, це газета «Труд», Коммунистической партии, Центрального комитета, газета «Правда» и ЦК ВЛКСМ, газета «Московская комсомолец», «Комсомольская правда». И вот вроде разные точки зрения, а говорят об одном и том же. И, собственно, выборы без выборов. Крепнет союз коммунистов и беспартийных, альтернативы нет. Сейчас, пожалуйста, переключая каналы, ты попадаешь на совершенно разные точки зрения. В газетах, в интернете вообще полный спектр. Что от тебя требуется? Выбирать по вкусу или включать мозги? Это отлично. Когда есть выбор, это отлично. Говорить, что раскалывают. Кто-то раскалывает, кто-то объединяет. Выбор человек делает сам. Я хочу просто, чтобы перед выбором была максимум информации. А конкретно, какие медиа объединяют украинцев? Мне просто интересно. Я думаю, нашим глядачам тоже было интересно бы зрозуміти. Я не хочу делать рекламу никому, потому что, похвалив одно медиа, я автоматически обижу всех остальных. Зрозуміло. Ваш, пане Сергій, коментар з цього приводу. Що тут факту коментувати? Дійсно, у журналістів стався розкол. І у цьому розколі винуваті політики. Раніше журналісти були єдиним кулаком, який готовий був дати відсіч будь-якому нападнику. Сьогодні, в результаті довготривалої дискредитаційної кампанії з боку політиків, саме журналістське співтовариство ненавидить один одного. Ті, хто там, більше прихильний до одних політиків, вони ненавидять інших політиків і все, що пов'язано з цими політиками. А відповідно, ті другі і їх журналісти ненавидять перших. І це велика проблема взагалі для журналістики як такої. Бо я цілком переконаний, що будь-яке медіа може бути критичним чи навіть опозиційним до влади. Але жодне медіа не має бути опозиційним до своєї держави та свого народу. І відповідно вони мають мати певні червоні лінії, за які вони не можуть виходити. Не можна просто критикувати владу за те, що вона влада. Це докорінно неправильно і контрпродуктивно. Якщо є певне рішення, проєкт рішення, який негативно вплине на суспільство, на державу, на звичайних людей, тоді необхідно це рішення критикувати. І таким чином медіа, експерти, які також коментують цей проєкт рішення, який негативно сказиться на суспільстві і на людях, вони тим самим підтримують державу і працюють на державу, оскільки вони заважають владі ухвалити антидержавне рішення. Дякую. І йдемо далі. За 26 років в Україні вбито понад 60 журналістів. Більшість злочинів проти працівників ЗМІ залишаються безкарними. І лише кожна 12-та справа про напади на журналістів доходить до суду. А підсудні відбуваються штрафами у 1000 гривень. Про це йдеться в офіційній доповіді Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, яку зачитав з трибуни парламенту його голова Нестор Шуфрич. Він зауважив, що правоохоронні органи неохоче беруться за розкриття справ, пов'язаних з журналістською діяльністю. Як приклад, Шуфрич навів останні гучні вбивства відомих журналістів. До сьогодні не знайдені замовники вбивства Олеся Бузини, журналіста. За місяць до загибелі він говорив про погрози, що надходили на його адресу. З вимогою знайти вбивць замовників виступили генсек ООН пан Гімун, а також офіційні представники США та ОБСЄ. Згодом українські правоохоронці затримали трьох підозрюваних у скоєнні вбивства, але незабаром всі вони були на волі. Справа далі не пішла. Досі не розкрита справа Павла Шеремета. На показовий заховали вбивство. Швидко видрогували за межами України, Білорусі та Росії, де жив і працював журналіст. Про злочин писали закордонні засоби масової інформації, його засуджували іноземні лідери і політики. Убивство Катерини Гандзюк. Попри обіцянки очільників МВС та ГПУ, у справі не було жодних зворушень. Замовники злочину досі залишаються на свободі. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. Пане Кирило, як ви вважаєте, в чому причина
от такої ситуації, коли ну дійсно безкарність щодо таких жахливих злочинів, це і Бузина, це і Шеремет, це і Веремія. Тобто дуже багато журналістів, ну справи яких ну буксують. І яка реальна причина з вашої точки зору? Так давайте пан Нестор просто смішав все в кучу. Активістку Катю Гандзюк, писателя і, скорее уже, приближающегося к статусу политика Бузину, он никогда не был журналистом, он вел свою колонку историческую. В какой-то момент его случайно навязали в статус главного редактора. Умные люди быстро посмотрели, что дело идет к сакральной жертве, и его оттуда брали. Это моя точная информация. Да. Никогда он не был журналистом, поэтому давайте говорить про Шеремета, допустим, это логично. Это, от этого убийства пахнет спецслужбами за километр. Организовано, четко сделано, люди отошли. И если заказное убийство не раскрывается в течение суток, как говорят опера, оно, как правило, не раскрывается никогда. Потому что исполнителей очень легко скрыть, если их не задержали оперативно, то они скрываются, потому что их с жертвой ничего не связывают. Проводить опрос знакомых, искать личные конфликты – бесполезно. Убийство заказное. То есть у заказчика есть железное алиби, исполнителей установить невозможно. Часто они исчезают либо по причине того, что устраняют их, либо они выезжают из страны навсегда. Все. То же самое касается таких вот резонансных преступлений, не только журналистов. Заказные убийства раскрываются только очень редко и, как правило, если это провокация. За цим стоят политики или олигархические группы, которые могут влиять на правоохранительные органы? Ну, очень сложно сказать, как говорят в Одессе, где заканчивается Беня и где начинается полиция. Где у нас заканчиваются олигархические группы и где начинаются политики. Я четкой грани не вижу, они, как правило, сливаются. Что касается нападений на журналистов, их на самом деле гораздо больше. Действительно, правоохранительные органы всегда неохотно регистрировали нападение на журналистов, как связанное с профессиональной деятельностью. Через суд. Да. Почему? Потому что нападение, ну, условно говоря, ты обидел политика в эфире, сказал, что вот этот депутат не совсем хороший человек, он подослал двух человек, тебе дали по морде у подъезда. Для вида отобрали кошелек еще. Понятно, что ты говорил вечером что-то не то, и такого никогда не было возле твоего подъезда. Но доказать невозможно, и поскольку будет резонанс, как нападение на журналиста, и международный в том числе, и полицию будут теребить, они постараются это все-таки дело оформить, как обычный губстоп. Ну, шел человек вечером, получил по морде, никто же не знал, что он журналист. То есть, на самом деле, фактов нападений гораздо больше. Из мести, с целью запугивания. И все понимают, что это нападение на журналистов, это угроза журналистам. Но камуфлируется это под бытовуху. Правоохранителям больше... Спокойнее, если это все оформляется как бытовые преступления. А как вы считаете, когда прокуратура, там, СБУ, полиция на журналистов открывает криминальные справы за надуманными причинами? Как понять, там надуманные причины или не надуманные? То есть это все ж таки репрессии со стороны влади на журналиста, или действительно журналист что-то скоїв? То есть как понять? На самом деле журналисты тоже люди. Они тоже пьют, тоже дерутся, влипают во всякие истории. Но это не профессиональные уголовники, не профессиональные криминалы. Поэтому случаев, когда журналист действительно в чем-то грешен, их не очень-то много, и, как правило, они связаны с профессиональной деятельностью, немножко перешел за грань, где-то за кем-то следил, где-то использовал незаконные способы прослушки. Ну, такое вот. То есть, как правило... Это я привет, чтобы... Конечно. Вы знаете, был бы человек, статья найдется. Можно дать по голове и засунуть наркотики в карман и привести двух ранее судимых понятых, которые докажут. Ну, мне сказали, что я YouTube-канал сепаратистам помогал настраивать, и меня протримали 2 года и 3 месяца у СИЗО. С этого привода, но потом все-таки довелось отпустить. Таких журналистов, как я, дуже багато в Україні. І вам не здається, що все ж таки не тільки від бойовиків та виконавців йде основна загроза, а основна загроза йде конкретно від високопосадовців, які є, по суті, замовниками цих процесів? От исполнителей ніякої загрози не сходить. Хороша служебна собака ніколи не кусає сама по собі. Она кусает только по команде. Угроза завжди сходить із хазяїв. Просто от о чому говорив Сергій, совершенно справедливо. Я ще пам'ятаю ті времена, когда ни тогда еще милиция, ни СБУ, ни прокуратура старались с журналистами не связываться. Да, он бесит, да, он раздражает, да, он пишет много лишнего. И хотелось бы его взять в оборот, но только попробуй. Подымут крик все, подымут крик его друзья, подымут крик его враги, подымут крик люди, которые совершенно не знают, потому что у журналиста прекрасно знали, никто вас защищать не будет. Только цеховая солидарность. Только свои. Взяли неизвестного тебе журналиста и держат в полиции, условно говоря. Кричи, шуми, приходи туда, пиши об этом, делай репортаж. Почему? Потому что завтра вы можете поменяться местами, и ты будешь рассчитывать на его помощь. Но сейчас действительно есть такой раскол, Сергей об этом совершенно правильно говорил. Видимо, дело в политике. Сейчас как-то, если против журналиста совершает преступление условно наш,
Наш прав, а журналист этот подонок. Если не наш, распни его срочно, он против свободы слова. Пошел раскол на лагеря. Причем не на два лагеря даже, а, скажем так, на несколько ведущих политических сил. То есть, когда пресс-секретарь президента отталкивает журналиста «Радио Свобода», кто-то реагирует спокойно, журналист говорит, так делать нельзя, вы что вы творите. Угу. Противники президента кричат, вообще это кошмар, уволить ее вместе с президентом, такого не было при Януковиче. А сторонники президента говорят, а что он лезет? Что он лезет? Правильно сделала девочка. Вот, то есть журналисты перестали чувствовать себя, ну я бы не хотел говорить кастой, но чувствовать себя опорой друг для друга. Не то, что каждый сам за себя, каждый в своем лагере. И это в первую очередь беда журналистов, и это в первую очередь они за это и заплатят, уже платят. Дякую, пане Сергію. Як з вашої точки зору, в чому полягає істинна причина такої ну, сумної реакції правоохоронних органів на вбивства та напади на журналістів? На жаль, українські правоохоронці не відрізняються після процесу люстрації і реформи правоохоронних органів високим рівнем компетентності. На жаль. І більше того, навіть та норма, що поліція зобов'язана протягом 24 годин вносити дані про повідомлений злочин у єдиний реєстр, вони ж цього не роблять. Вони намагаються мінімальну кількість злочинів взагалі вносити в реєстр. І тільки коли там явна жертва, там, вибачте, людині прострелили ногу, тоді, звісно, відкривають ЄРДР. Але якщо це певний напад на журналіста, це будь-які інші злочини, які можна або спіхнути на хуліганку, вибачте за таке слово, або взагалі не відкривати провадження, тоді вони намагаються цього не робити. І потерпілому у такій ситуації необхідно потім подавати до суду і через суд зобов'язати цього звичайного поліцейського внести відомості до ЄРДР. Так було з журналістами Шарія і іншими. І так переважна більшість жертв сьогодні, потерпілих у різних злочинах, вони саме так і роблять. Бо правоохоронна система, на жаль, сьогодні бездіє. І правоохоронна система сьогодні не забезпечує ту фундаментальну цінність для суспільства. Вона не забезпечує безпеку. Люди не відчувають себе у безпеці. І це великий виклик для української влади, до правоохоронних органів. Взагалі це виклик для держави. Це базова, фундаментальна функція держави – забезпечити безпеку. Бо ми як… Що таке держава взагалі? Це ж люди. Перш за все, це люди, які делегують частину своїх прав державі, частину своїх повноважень державі і хочуть отримати певний рівень комфорту. І певний рівень послуг. Щонайменше це забезпечити безпеку себе на вулиці. Забезпечити право на свою приватну власність. Бо якщо не буде держави, це буде, зрештою, тотальний безпреділ. І всі у всіх все будуть забирати. Ви не будете навіть знати, чи завтра зранку ви зможете вдягнути цю краватку, чи до вас підійде ваш сусід і скаже, ні, друже, це вже моя краватка. Угу. Так, але все ж таки, як з вашої точки зору, причетні чи до вбивств конкретних журналістів, до кримінальних справ, які на журналістів заводять дуже у великій кількості саме представники владних високих кабінетів? І яким чином все ж таки захиститися від держави журналістам, якщо проти журналіста за якимись недуманими предлогами відкривають кримінальні справи? По-перше, я не слідчий. І я не прокурор. Тому я не можу сказати, чи в даній конкретній справі є умисел державних чиновників. Чи немає цього умислу. Чи вони замішані у цьому? Але якщо ми бачимо ситуацію, коли вбивство конкретного журналіста не розслідується, там десь якісь спецслужби в чомусь якось повинна бути відповідальність правоохоронців. Тобто логічно, що і правоохоронці, і прокурори, вони якимось чином все-таки не хочуть розслідувати цю справу. І, ну, звісно, тоді логічно випливає думка, що вони причетні до цього. Звучить банально, але треба виконувати закон. Будь-який державний службовець, будь-який правоохоронець зобов'язаний діяти в межах та в спосіб, встановлені законом. Якщо українська влада буде просто банально виконувати
закони і підзаконні акти, тоді все в державі буде спокійно і злагоджено. А не бажання, те, що певні чиновники не хочуть виконувати свої повноваження, свої обов'язки, це призводить до певних перекосів, у тому числі і в суспільстві, які зрештою загрожують взагалі українській державності. Тому чиновники мають виконувати свої функції, правоохоронці мають виконувати свої функції, або підпадати під відповідальність за статтею, не пам'ятаю номер, але злочинна бездіяльність. А є у громадського суспільства якийсь інструмент для того, щоб чиновників, які не хочуть виконувати свої зобов'язання, якимось чином змушувати, щоб вони чи працювали, чи просто йшли з посади? Перш за все, це засоби масової інформації. І громадські організації мають звертатись до ЗМІ, щоб вони поширювали і оприлюднювали цю інформацію, яка має дійсно суспільну вагу, суспільну значимість. Бо порушення прав будь-якої людини, злочини проти здоров'я, це фундаментальні злочини проти взагалі державності. Бо найбільша цінність для держави – це життя та здоров'я її громадянина. Дякую, йдемо далі. Відповідальність за оприлюднення даних журналістів має бути суттєво посилена. Про це заявив міністр культури, молоді та спорту Володимир Бородянський на парламентських слуханнях про безпеку журналістів. Він зазначив, що для забезпечення всебічного захисту журналістів потрібно внести відповідні зміни в законодавство. Ми вважаємо, що відповідальність за оприлюднення даних журналістів має бути суттєво посилена, враховуючи ту надважливу роботу, яку роблять журналісти для суспільства, ми будемо відповідно побудувати відповідні зміни в законодавство. Ми будемо забезпечувати і створювати умови для фізичного, фінансового та юридичного захисту журналістів, які заявляють, що вони зазнають ту чи іншу форму тиску. Пане Кирило, з вашої точки зору, як відноситися українському суспільству до, наприклад, сумнозвісного сайту «Миротворець», на якому й досі тисячі журналістів, і українських, і з інших країн, там оприлюднили їхні особисті дані. І влада з цього приводу нічого не робить. А людина, яка причетна до створення цього сайту, тобто Антона Геращенко, влада таким чином на посаду його призначили, щоб він контролював конкретно справи журналістів, якщо на них хтось напав. Тобто це така якась комедія виходить. Не знаю, що касається заявлення міністра, то я взагалі не розумію, о чому він говорить. По-моєму, він не знає законів. Є закон о защиті персональних даних. Він касається і журналістів, і всіх. Якщо він хоче захищати журналістів ще сильніше, то треба, значить, якщо ти обнародував інформацію на журналіста, а не на обычного человека, то срок должен стартовать тогда не с трех, а пускай с пяти лет. Но поскольку я не видел ни одного случая, чтобы кого-то привлекли к ответственности за публикацию персональных данных, может, я просто не следил, может, чего-то не заметил, но, видимо, резонансных массовых случаев не было, то закон просто не работает. Закон уже есть. Так что, если он не выполняется, то усиливать меру ответственности нет смысла. Что касается сайта «Миротворец», Антон Геращенко, насколько я слышал, давно уже не имеет к нему никакого отношения. Во всяком случае, он так заявлял, да и уже у нас, слава богу, спецслужбы работают. До того, он появился, этот сайт, в тот момент, когда фактически парализованные, напичканные шпионами спецслужбы Украины, контрразведка и разведка, не работали. Работали, но частично, на энтузиазме. Когда была напичкана шпионами криминальная разведка МВД? Когда в условиях внешней агрессии... Я думаю, да. Я думаю, что очищение все-таки было приличным. Хотя осталось, конечно, еще агентуры наверняка. Но, опять-таки, я не очень компетентен в делах спецслужб. Но тогда я знаю, что в условиях внешней агрессии, в условиях, когда начались все эти расклады в Крыму, в Донбассе, внедренная агентура начала работать, то спецслужбы оказались совершенно не готовы. И на энтузиазме отдельных людей начали создаваться эти базы данных людей, которые несут угрозу Украине. Кстати, с той стороны они тоже создавались. Я внесен в соответствующую базу данных, как враг ДНР и украинский пропагандист. Как там у них, они любят эти сталинские свои идиотские заскоки, там, при задержании ликвидировать, страшные вещи. Правда, они, то же самое. Правда, они напутали с датой рождения, но, видно, где-то взяли из какого-то левого источника, бывает. То есть, в принципе,
Этим должны заниматься, естественно, спецслужбы. А як так сталося, що конкретно з інших країн і в нас конкретно заявляють, що цей сайт порушує законодавство, що там по політичним мотивам вносять багато людей, що навіть є такі випадки, коли заробляють на цьому, що люди платять, щоб їх внесли, щоб отримати там візу чи посвідку на проживання у інших країнах. І все зрозуміло, але, наприклад, ВКонтакті його заборонили. Ну, ВКонтакті, звісно, це російський сайт. А цей сайт, вибачте, він не порушує законодавство, а це явно порушує законодавство, але його не заборонили. Як так сталося? Я, чесно говоря, опять-таки не юрист і давно не слежу за тим, що происходит. Ну, з вашої точки зору, як просто людини. Ну, я говорю, як це возникало, як возникали добробати, як возникали волонтерські організації, так возникало інформаційне сопротивление. Да, потому что вакуум нужно было заполнить. Ну, то есть, если тебя бьют по спине ломиком, то, может быть, без правил драться ломиком, но надо срочно брать ломик и тоже бить в ответ, иначе тебя рано или поздно убьют. Вот. Так что, такая ситуация была такая, особая ситуация требовала особых решений. Что сейчас, я считаю, что такие вещи, любое насилие, любое следствие, это все компетенция государства. Государство должно быть достаточно сильным. Ну, то вы не знаете, почему цей сайт не закрывают, хоча все кажут, даже из международных арен, что цей сайт порушує законодавство. Как бы, давайте прекратить вот так молиться на международную арену. Там хватает своих дураков, своих некомпетентных людей. У нас и тут є позиція президента, что цей сайт потрібно закрыть, але мы не бачимо конкретних. Если есть позиция президента, то боюсь, что скоро закроют. Там на этом сайте жінка президента теж розмістили. Ну, це там, же, я помню, эта история, это перед выборами была какая-то очень мощная провокация, подделали ее страницу в Фейсбуке, написали там полные глупости, и кто-то, естественно, внес. Кэш, и это все залишилось, то есть есть конкретный факт, и там есть Саакашвили, и Тимошенко, и Саакашвили незаконно пересекал украинскую границу, тут я согласен. То мы бачим конкретно, как и в середине Украины, и в другие страны засуджують деятельность его сайта. Але чомусь ніхто не реагує. Не знаю, как країна може засуджувати? Засуджувати можуть определені представительства. Но ми знаємо, що навіть в так називаємо ДНР і ЛНР приїжджають некоторі євродепутати. Ви вважаєте, що цей сайт порушує законодавство? Я не юрист, мені складно сказати. Дякую. Пане Сергію, як ви можете прокоментувати, все ж таки, чому цей сайт досі не закрили, а, наприклад, ВКонтакті, який з юридичної точки зору ніяких там законів не порушує, особистих даних не публікує, його заборонили та ще й інших багато сайтів? З юридичної точки зору сайт ВКонтакті знаходиться у російському сегменті інтернету, в російському інформаційному сегменті, які заборонені в Україні, якщо я не помиляюсь, указом президента заборонили, наскільки я пам'ятаю. Чи рішенням СНБУ, я теж не пам'ятаю. Указом президента вводили в дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Так, цілком вірно. Тобто це абсолютно законно. Якщо щось прописано у нормативно-правовій базі, це значить, що це законно. І ми не можемо сьогодні казати, що там Mail.ru, Rambler.ru, там умовні ВКонтакті, Однокласники, вони незаконно заборонені. Якщо вони заборонені, то вони заборонені законно. Держава ухвалила таке рішення, і Рада національної... В цьому випадку сайту миротворець. Так, так. Секунду. А у чому звинувачували сайт ВКонтакті? Ну, різні ходили чутки. Формулювання були такі, що ви самі кажете, що ходили різні чутки, але... Небезпека в інформаційному просторі, але конкретних прикладів не приводили. І тоді, що ви плануєте доводити? У яких судах? Якщо ви самі не можете сказати, у чому їх звинувачували? Це було державне рішення заборонити ці сайти. Держава ухвалила це рішення в особі членів Ради національної безпеки і оборони. Чи мали вони на це право? 100% мали. Мали. Але чому в випадку, наприклад, ВКонтакті сайт цей заборонили, а в випадку сайта «Миротворець» його не заборонили? Я не знаю, на щастя чи на жаль, але я не був ще членом Ради національної безпеки і оборони. І тому не можу сказати однозначно, дати відповідь на ваше питання. Ну, а з вашої точки зору це правильно, коли сайт порушує законодавство? Я взагалі вважаю, що нам необхідно відійти від окремих випадків.
Не треба займатися окремими випадками. Це не той рівень, а як тоді можна розмовляти конкретно? На який необхідно звертати увагу? Необхідно побудувати систему, яка буде захищати державу. Все. Угу. Ну, а добре, якщо треба будувати систему, наразі в Україні тоді немає системи, яка може якісно вирішувати ці питання. Я ж вам про це сказав. Розумію? На початку, ну, там, десь на 5-й хвилині нашого ефіру, що є кілька моделей, як забезпечувати інформаційну безпеку держави. У тому числі і за допомогою регуляції засобів масової інформації. Дякую, йдемо далі. Також міністр культури, молоді і спорту Володимир Бородянський має намір ініціювати запровадження кримінальної відповідальності за маніпуляцію інформацією. Про це він повідомив на парламентських слуханнях про безпеку журналістів. Зокрема, Бородянський зазначив, що буде ініціювати реєстрацію законопроекту про відповідні зміни у адміністративний і кримінальний кодекс. Міністр також додав, що межа між свободою слова і маніпуляцією тонка, і тут держава має знайти баланс. Відповідальні журналісти за сповсюдження неправдивої або та маніпулятивної інформації також має бути посилено. Введення в законодавство поняття та критеріїв маніпулювання суспільною думкою, маніпулювання суспільною свідомістю і введення як адміністративної, так і кримінальної відповідальності за таке маніпулювання, за замовлення такого маніпулювання, за здійснення такого маніпулювання. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Телефонуйте 0800 21 26 20. Дзвінки безкоштовні. А ми повертаємося до нашої теми. Пане Кирило, з вашої точки зору, думка міністра, яка вона якимось чином вплине на свободу слова в Україні? Це феєрический бред був. І я вважаю, що цей міністр має вилетіти з правительства, як пробка із бутылки шампанського. Зразу, навсегда, із політики, із системи влади. Потому что он не просто некомпетентен, он несет совершеннейшую ерунду против свободы слова, против свободы мнений, против свободы мыслей. То есть, действительно, полиция мыслей будет, Министерство правды, как у Орвелла. Ответственность за публикацию ложной информации есть и сейчас. То есть, я могу наговорить у вас в эфире все, что угодно, это моя ответственность, или компания за это несет. Но если вы в новостях начнете говорить неправду, вас очень легко привлечь к ответственности и заставить дать опровержение, заставить заплатить, если потребуется. Все это работает уже сейчас, работает уже давно. Другое дело, что, может, это работает иногда слишком медленно, и ложечки нашлись, и осадок остался. А вот за манипуляцией информации, это что, судья будет определять, кто манипулирует информацией? Министр? Или полиция мыслей какая-то? Он озверел совсем, он потерял. Ну, что значит манипуляция информацией? Старый добрый анекдот еще перестроечных времен. Идет мужик по улице, на него со строящегося дома упал кирпич. Собирается народ, говорит, ну вот надо же, оборзели, строят как хотят. Человеку негде пройти, кирпичом может убить. Надо посадить прораба. А тут один из прохожих говорит, а я знаю этого мужика, это наш парторг с цеха, коммунист. Нет, ну развелось же коммунистов, а? Кирпичу негде уже упасть, ходят буквально везде. Где манипуляция? В каком случае была манипуляция? Есть мнение людей, есть позиция. Я считаю, что, допустим, то, что президент ездит в кортеже, например, это нормально, это безопасность, ему надо везде успевать. Кто-то говорит, нет, пусть ездит как все стоит в пробках, тогда он прочувствует, как живут люди. Кто из нас, информация одна, президент проехал в кортеже, все постояли в пробках. Кто манипулирует информацией? Никто. Ну, я думаю, полиция думок все вырешит. Да, безусловно. Ну, тогда мы в следующий раз будем пить уже не воду, а, наверное, крепкий чай в честь чего-то дня рождения в одной камере. Угу. Зрозуміло, пане Сергію, як ви вважаєте, як можна реагувати суспільству на такі заяви міністра і яким чином журналістам на них реагувати? По-перше, якщо ми казали взагалі про маніпуляції і необхідність державної пропаганди, тоді в мене виникає логічне питання. Як держава буде відповідати за маніпуляції, які вона продукує? Якщо, наприклад, політик... Держава ніколи не відповідає. І ніколи не маніпулює. А, так, так, і ніколи не маніпулює. Ніколи не маніпулює. Але, ну, це риторичне питання. Але є ж інструменти державної пропаганди, які мають бути у сучасної держави. Які є і в Україні також. Яким чином тоді будуть притягати до відповідальності тих політиків, які свідомо маніпулюють, захищаючи державу? В мене немає сьогодні відповіді на це питання. Тому вводити якусь відповідальність за маніпуляцію – це буде неправильно. Ну, я так думаю, що вони щодо журналістів їх хочуть. Якщо законодавчо закріпити певні журналістські стандарти – це одна історія.
Але якщо буде державна комісія, яка буде ухвалювати рішення, що ці слова є маніпуляцією, а ці слова маніпуляцією не є, зрештою ми дійсно доживемо до 1984 року. Да, это точно к этому. Ну, потому что, ну вот мы сейчас во всех эфирах обсуждаем бюджет. Пенсия за год будет повышена на 600 гривен. Можно сказать, это же прекрасно. Даже в этих суровых условиях войны и блокады мы повышаем понемножку пенсии. Благосостояние людей растет. А я могу сесть и сказать, ребят, пенсия повышена всего на 600 гривен. Да у нас инфляция будет такая же. Угу. Люди остаются бедными, расходная часть бюджета не повышается, пенсионеры опять будут выживать, потому что власть не хочет принимать никаких решений, не хочет разгонять дармоедов, пенсионеры нищие, бюджет коррупции, бюджет разворовывания, бюджет нищеты. Все. Я манипулирую или нет? Цифра одна и та же. У меня такая позиция. Я считаю, что пенсия повышается мало, надо больше, и есть возможность больше. А кто-то считает, что нет, правительство молодец так. Кто из нас манипулирует? Да мы оба манипулируем. Угу. Мы оба высказываем свое мнение по поводу одной конкретной абсолютной цифры. Все. Кого із нас посадять? Звісно, того, хто скаже, що влада робить плохо. Ні, інакше ми можемо відійти від цього. І дійсно поставити крапку на всіх маніпуляціях. Просто казати, що пенсія у 2020 році виросте на 600 гривень. Я спомінаю... І на цьому все інформаційне повідомлення завершено. Один біт інформації. Да. А як діла у пенсіонного фонду? Це мені напоминає Жванецького стару історію, як в Совєтському Союзі новостей завжди хватало, а треба вміти читати між строк. Было наводнение на Дальнем Востоке, было, но никто не пострадал. И ничего не пострадало, жертв и разрушений нет. А через 2 месяца приходит сообщение, что поселок отстроили, он стал еще краше. И даже нашлась колхозная собачка-дружок, про которую все думали, что она утонула вместе со стадом и пастухом. Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що деякі журналістські стандарти будуть записувати у закони і таким чином... Ні, я так не казав. Я кажу про те, що... Так, регулювати це питання? Якщо держава або представники влади хочуть це унормувати, вони мають разом з журналістами розробити певні стандарти журналістики, певні стандарти інформаційного повідомлення. А міжнародні стандарти не підходять з цього приводу? Вони різні, вони різні. Є різні стандарти. В Северній Кореї одні, в Росії другі, в Індії треті, в Європі четверті, в США п'яті. Найпоширеніше – це, щоб у вашому матеріалі було дві полярні точки зору, і ви не робили самостійний висновок. А висновок з ваших слів робив ваш читач, глядач, слухач. Так, це очевидно так. Сергій, мені кажеться, краще не лізти взагалі в цю тему. Будь-яке повідомлення можна... Ні, тут насамперед дуже цікаве питання, тому що якщо ми зараз... Я вважаю, що власті цю тему трогати не потрібно, тому що ми утонемо, тому що, по-перше, одразу кажу, треба обговорити з журналістами, кого вважати журналістом. Чоловіка, у якого, вибачаюсь, в Фейсбуці 50 тисяч підписників, його читають більше людей, ніж районну газету. Він журналіст чи ні? Ні, ні, ця людина не журналіст. Журналіст, щонайменше, повинен мати посвідчення журналісту, тобто документ, який підтверджує, що він журналіст. Фейсбук-сторінка зі 100 тисячами підписників – це не документ, який підтверджує статус журналіста. Коли журналісти отримали право на приобретення огнестрельного оружия, удостовірення Союзу журналістів національного продавалось по 200 доларів. Травматичного. Травматичного, так. Але я хочу нагадати, що є в нас конкретні судові вироки, там, де аккаунт у соціальних мережах у вироку суду прирівняли до засобу масової інформації на основі цієї... Це у Російській Федерації. Це в Росії, по-моєму. Це у Росії, в Україні такого не було. 51 вирок вже є з цього приводу. Тобто, і це якось очевидно, і як ви вважаєте, все нормально? Ні. Ось я знаю, що у Росії дійсно судять за пости у Фейсбуці, у ВКонтакті. Тобто, в них це розповсюджена практика. В Україні я жодного разу не чув, щоб когось саджали за грати за певні свої думки у соціальних мережах. 51 вирок все ж таки є. Якщо це були журналісти, які... Ні, це ж лічна страничка. Це люди, які публікували свою думку в соціальних мережах. Якщо ці люди висловлювали позицію проти держави, закликали до повалення конституційного ладу, до зміни конституційного ладу, тоді абсолютно неважливо, де вони це писали. На паркані чи писали у Фейсбуці, що аккаунт соціальної мережі вже прирівняли до ЗМІ. І навіть рахували кількість лайків та перепостів за конкретного... Я таких історій не знаю. Я теж не знаю, страна, якщо був 51 епізод, ми наверняка знали, я в Фейсбуці живу. По поводу двох точок зрення, Сергій, допустим, пишу я матеріал о педофілах.
пишу, что по моему мнению, ну или ты пишешь, берешь у меня комментарий, педофил я должен сидеть... Я журналист. Допустим. Я говорю, что педофил должен сидеть в тюрьме, потому что это подонок, сволочь, я отец двух детей, я считаю, что в тюрьме только и место. Какая должна быть противоположная точка зрения? Ты защитника педофила писати. Или педофила? Ты так не можешь писать. Ты маешь писать только так. Громадянин Н... Скоїв правопорушення, передбачене такою статтею. Я вважаю, що педофіли повинні сидіти в тюрмі. Ніякий конкретний случай, ніякий конкретний. Просто от моя позиція, а ти не можеш висловлювати свою позицію тоді, виходить. Якщо вводити відповідальність за маніпуляцію, бо будь-яка твоя особиста позиція, це вже буде маніпуляція. Тому не треба туди навіть лізти. Інша реальність, коли, от, наприклад, з непідконтрольної території, якщо висвітлювати точку зору чи інформацію з тієї сторони, і з української сторони, то такого журналіста посадять і будуть писати, що він зрадник батьківщини, сепаратист, терорист, таке інше. Тобто у нас в Україні, якщо журналіст хоче висвітлити конфлікт на Донбасі з обох боків, він порушує закон, але фактично війни немає, і тут певна юридична колізія. І таких колізій, на жаль, в Україні дуже багато. Я такого не пам'ятаю. Є відповідні доповіді спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, які стверджують про те, що є певні порушення з обох точок лінії розмежування. Тому тут я не пам'ятаю таких прикладів. Попробуй в Донецьку, напиши, що Донецьк – це Україна. Кажеш, в підвалі без всякого суда і слідства. А ось це реальні факти і реальні вироки. Коли люди, які виступають проти України... В них теж там проводять суди, як і в нас. Ні, не так, як в нас. Я вспоминаю, Україна – це держава. У нас є сьогодні, це не держава. Уголовный кодекс, а там целесообразность, все. Тем более, ну, выроков там нет реальных, потому что, ну, мы не признаем суды ДНР судами. Это не выроки, это решение окремих людей, которые взяли в руки зброю, выступили против Украины, и они на свой хлопский розум решают доли людей. Это не державні формування. И мы не можем проводить какую-то параллель. І навіть в паралельній реальності порівнювати Україну та ті квазіформування. Але все ж таки зараз у рамках Мінських домовленостей все ж таки ми будемо йти у цьому процесі і таким чином визнавати документи. Це інша тема. Це реально так, це інша тема. Україна не признає приговори так званих судів ДНР ні в яких рамках Мінських домовленостей. Ну, а що робити суддями, які там зараз виносять якісь рішення? Рішення по цим суддям поки ні. Я думаю, що вони будуть сидіти в тюрмі. Але у них є своя позиція, вони добиваються амністії. Але ми уходимо в другу тему, ми просто не успіємо її розвити. В нас є телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Вітаю вас, ви в ефірі, слухаємо вас. Зірвався телефонний дзвінок. Зірвався телефонний дзвінок. І буквально ще декілька коментарів з приводу того, яким чином Україні все ж таки, що робити з законодавством? Тобто його треба змінювати? Чи треба просто залишити все, як є? І просто потрібно почати правоохоронним органам відпрацьовувати реально, як вони повинні відпрацьовувати. Чи треба якихось ще інших законів, комісій, таке інше? Комісія ніколи нічого хорошого не робить. Комісія – це спосіб заболтати проблему, освоїти якісь бюджети, якщо вони є, посидіти, попити кофе і понадувати щоки перед камерами. От комісії я пользу не бачив ні від одної. Зараз Гончарук створив нову комісію по защиті підприємця. Очередний бред. Комісія – це мечта бюрократа. Что нужно? Жизнь меняется, реальность меняется. В 21 веке она меняется стремительно. Соответственно, надо менять законы, потому что, чтобы они соответствовали реальности. А правоохранители надо заставлять работать. Для этого тоже нужен закон, потому что не имеет смысла. Закон без правоохранителей. Эфир практически закончился. Правоохранители мають виконувати свои обов'язки, и не треба чіпати питання журналістів взагалі. В нас досить жорсткий є захист журналістів, але, на жаль, влада саботує цей захист. Дякую. А зараз настав час прощатися. Цієї години зі мною у студії були політичний експерт Сергій Биков та політолог Кирило Сазонов. Дякую нашим гостям та передаю слово моєму колезі Руслану Коцабі. Наступні дві години він буде обговорювати із гостями найгостріші питання свободи слова в Україні. Тож, Руслане, тобі слово.
Вітаю, Дмитре. Так, сьогодні тема нашого спецпроекту – це безпека роботи журналістів і загалом свобода слова в Україні. Найближчу годину будемо її обговорювати з політологом Петром Олещуком та директором агенції моделювання ситуації паном Віталієм Балою. До зустрічі в ефірі!